Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас буде огляд от такої пилочки. Збулась моя мрія, я її таки замовив. Тепер я будемо її сьогодні, ну, зробимо огляд її, подивимося, як вона зроблена, все, з чого там комплектація, розкажу ціна її, де купити, оставлю посилання в кінці відео, ой, не в кінці відео, а в описі під відео, на інтернет-магазин. О, купив я її в Україні. До речі, хто перший раз зайшов на мій канал, то мій канал про альтернативну енергетику, там сонячна електростанція без інвертора, ЕКБ, сонячний колектор повітряний для опалення будинку, тепловий насос саморобний, таке опалення, о, і вітрогенератор. Вибирайте там, хто кому що подобається. В описі під відео будуть посилання на плейлисти. Все там по полочках розкладено. Дивіться. О, давно я мріяв про цю пилочку, да, і таки, нарешті, моя мрія збулася, я її таки заказав. Ну, знаєте, хто давно дивиться, що я на Аліекспрес пробував її заказати, а мені прислали тільки оцей ципок сам, без нічого, якось так получилося, і ще й гроші не всі вернули. О, але, до речі, ще й той ципок, він майже підходить сюди, він трошки длінший на одне звено. Там, виходить, якби тут іде, все, бачите, через одне звено, так от воно, по-правильному. А там є такий участок, що два, якби, звена йдуть без зуба. О, а те одне звено викинуть, я не знаю, на що вони його вставили, чи в них там такі пилки якісь подовжені, що воно не влізло. Коротше, одне звено, там є такий участок, без зуба викинуть його, і воно все входить туди, все стає, і ще й буде в мене запасний ципок, так би мовити, з Аліекспрес, він сюди і підійде. Я його таки дороблю. От, заказав я цю пилку за скільки? 5400, це в комплектації з отаким акумулятором, бачите, 4-амперним. Є там ще 2-амперні акумулятори, ну вони там, звісно, дешевші будуть, я не пам'ятаю скільки, але мені здається, що краще брати вже з потужнішим акумулятором, його надовше вистачить, тим більше, якщо холодно, ось як зараз, то холод, то акумулятор, знаєте самі, багато він не буде пилять, то лучше, краще взяти. До речі, у них там ці фірми, це бренд ось Warcraft, ось бачите, написано. Warcraft, у них там дуже багато різного електроінструменту. Ось прийшла воно мені в такій коробці, бачите, да? От, і тут ось збоку можете подивитися, скільки в них там всякого електроінструменту є. Тобто мені вже не треба буде заказувати, якщо я там захочу шуруповерта заказати, чи якусь там, ну, будь-що, що там якийсь електроінструмент акумуляторний, то мені вже не треба буде акумулятор і зарядне замовляти, мені вже сам інструмент. А якщо взяти, наприклад, саму пилку, то вона, ну, якщо все в комплекті з зарядним і акумулятором, одним акумулятором іде там 5400, то без акумулятора і зарядного сама пилка 2800, здається. Да, щось близько такого. Уявіть собі, наскільки велика різниця. О, тобто вже наскільки буде дешевше слідуючий інструмент. Ще й, до речі, на слідуючі покупки там у них скидка буде, якщо ти береш один раз, а потім другий ще там. О, подарували мені ще от літр масла. Це для змащування ципка, до речі. От, ось, бачите, от таке масло спеціальне для ципків. Літр і ще й отаку бутилочку. Маленьку 100-грамова бутилочка, це теж їхнє, бачите, ексклюзивне мастило, воркрафтовське. О, все це воркрафтовське. О, до речі, чого вона мені ця пилка і сподобалась, чому вона відрізняється від других пилок, що в неї є ось змащування, автоматичне змащування ципку. Ось, зараз я покажу, ось откручуємо. О, і тут такий бачочок, бачите, бачочок, сюди заливається мастило, 40 грам, здається, розмір бачечка, кришечка з різиночкою, нічого не витече, взагалі так все добротно зроблено. Ну, вся пилка, коли її береш в руки, вона чувствується, що це, ну, якісний інструмент, що воно гарно складено, воно нічого не скрипить, не шатається отут, його не можна отак от перекосити, цей пластик. О, взагалі цей пластик, ну, я не знаю, що треба йому робити, мабуть, тільки молотком його можна буде розбити, о, щоб його якось розколоти. Акумулятор теж не шатається, не так, як я робив з макітовським інструментом, шуруповерт був, і тут це так червоні акумулятори, вони так знизу вставляли, зболтався отак от на роботі, і випадав навіть вже. Ну, старий, може, був, але ж... Тим не менше. А тут ні, тут ось акумулятор отак збоку вставляється, і він так, бачите, він ніяк не випаде. Він тугенько так заходить, о, тугенько, він, ну, ніякого люфта, шата нема. Взагалі, отут сама ця пластик, ось, бачите, ну, я не знаю, тут такий запас міцності, воно тут таке все крепке, потужне, ну, це вообще. Акумулятор ось отакий, теж воркрафтовський, фірменний, з індикацією, ось, індикація, бачите, заряда, я її підзарядив. О, ще тут що є? Що тут ще є, крім ось індикації заряда ось на самому акумуляторі, ось, бачите? Є ще замок ось вище, це вже пилка. Це акумулятор ось тут закінчується, це замок. Треба ось нажати на цю кнопочку і потримати її. О,
Оце вона запустилася. Бачите, це вона вже готова до роботи. Всі чотири світяться, і тільки тепер вона буде пилять. Якщо цей замок не вмикнуть, вона пилять не буде. Так, ось опробуємо. Ось тут теж захист. Ось, бачите, кнопочка така, клавіша. Нажимаємо. Бачите, плавний старт є, до речі. Бачите, вона не різко так стартує, що прямо ж... У мене електропилка є теж велика, то вона різко стартує, вона прямо ж коли стартує, аж з рук виривається такі. А ця ні, ця. Бачите? О! Так, виключимо, щоб я її случайно не нажав. О, що тут іще є? А, ну оце ж я сказав, да? Змащування ципку. Взагалі, я вважаю це, і, мабуть, на мій погляд, і не варто брати пилку, якщо немає в неї автоматично змащування ципку. Я хотів взяти Штільовську, є така сама бренд Штіль пилка, але вона набагато дорожча, і там немає змащування автоматичного ципку. У Штіля, уявіть собі, який бренд крутий, і немає автоматичного змащування. Там в комплекті йде така теж бутилочка, тільки з такою піпеткою. І він там в рекламному роліку попиляв щось там хвилину-дві, помазав, знову пиляє. Ну, я вважаю, це несерйозно для Штіля таке не зробити, щоб не було. Тут навіть це не Штіль, і дешевше, і тут є автоматично, тут не насос є масляний і все таке. Ще який в них прибамбас є. Тут, бачите, тут не треба ніякого ключика. Тут автоматична натяжка ципка. Ось оце, тут ми якщо відкрутити оце, отак от відкрутити, це виходить у нас, бачите, просто ручечка така із... вставленою гайкою, металічна гайка, тут більше нічого немає, ніякого механізму. Кришечка, ось знімаємо, кришечка, і що ми тут бачимо, ось, бачите, зірочка, от така зірочка, міняти зірочку дуже просто, теж бачите, тут таке, як на Штілю, оця, як вона називається, що розжимна шайба, чи як вона там, контра... ну ось, бачите, вон, ось, вона болтається, і розжав, зняв зірочку, і все, ну дуже швидко міняється. І натяжка цепі, ось, я зараз її не буду знімати, ось, бачите, це язичок торчить, він підтягує, піджимає якби шинку, і під шинкою, і тут не... там є пружина, така пластина з пружиною, і вона завжди підтягує шину сюди. Тобто, якщо у вас там в процесі пиляння, ну от мені теж подобається, що отак от я вставив цю, і вона ідеально зайшла, тут ні щілини ніякої, не болтається, там пазики є, щоб вона гарно входила. Ну мені зборка цього інструмента мені дуже подобається. Якщо у вас в процесі пиляння ось о, трохи послабла оця, цепок послаб, там, ну там розтягся, бува таке, то ви просто берете її, відкрутите, ну от наприклад, зараз я продемонструю це, ось о, наприклад, ось о, ми послабили його, да? Все, затяглемо, зараз. Ось у вас послабився ципок, так? Ну там щось зачепилося чи заклинило. Просто беремо, відкручуємо цю штучку. Бачите, пружина відразу натягла, тут не треба вже нічого підтягувати, тримати його, піднімати, нічого не треба. Пружинка підтягла, і ми знову закручуємо цю ручку і все. Тут, я ж кажу, не треба тут уже нічого до цієї пилки, взагалі нічого, ні ключиків з собою тягати не треба. Ну, нічого, залив мастило, пилочку в руку взяв і пішов. Ключів не треба, мастило. Я думаю, що цього мастила, розмір бачка, мені так здається, хватає якраз на заряд акумулятора. Ну, мені так логічно здається, що так має бути, щоб це не дозаправляти в процесі. О, так що прийшов, підзарядився, поставив на зарядку акумулятор, я ж кажу, година, 50 хвилин, здається, до 80%. Залив мастила, підзаправив мастила і все, пішов далі пиляти. Ну, це взагалі супер. От такий от девайс. Но... є тут один недолік. Є тут один недолік, я його зараз, покажу. От, що мені не сподобалося, ось бачите, я як дивився її в огляді в інтернеті, ось бачите, тут намальоване зірочка. І я думав, що вона тут є. От тут защита така, щоб вам було видніше. От тут, бачите, в кінці. Тут в кінці має бути зірочка. Але її тут немає. Немає. Тобто ципок просто скользить по шинці. Ой, мені здається, це недолік. Хоча... мені щось так логічно, якщо подумати, мені здається, що цей виробник подумав так, якщо є змазка ципі автоматична, то наша там та зірочка. Хоча я все ж таки зірочку поставлю, я все ж таки поставлю, і я не поставлю, а закажу, мабуть, таку саму шинку на Аліекспрес, вони там недорого коштують, отакі шинки віддільно, там вони є на 6 дюймів, які хочеш, там на Алі все, які хочеш шинки, і товстіші, і тонші, і вони там є з зірочками, вона там недорого стоїть, і... хай буде в мене ще. Бо, ну, все ж таки, я так її вмикав, тут трошки носок виходить тепленький. Якщо тут ніде воно нічого, а тут, якщо так от, ну, просто держиш, то він тут підігрівається. Ну, це зрозуміло, натяжка цепі, воно тут тертя, отут з краєчку саме більше. А це єдине, що мені не сподобалось. Єдине. О, і то це, я ж кажу, виправити дуже легко, просто можна заказати цю шинку на Аліекспрес. І це буде взагалі ідеальна пилка, ідеально. Більше в мене претензій ні до чого немає, ні до чого. Все тут зроблено чудово.
акумулятор потужний, все зроблено для людей, захист руки, подивіться, який тут захист. Як тут, що можна залізти? Під ципок сюди теж рука, ну ніяк сюди вона не підлізе, тут ось рука аж, подивіться де. Тобто тут ось можна, бачите, впиратися ще другою рукою, отак от якщо пилять. Взагалі її можна, я так дивлюся, її можуть навіть діти пилять, і жінки, і пенсіонери якісь, навіть, і пенсіонерки можуть її працювати, там щось обрізати. Ну вона взагалі така, достатньо тут 10 сантиметрів, ну пилять, це легко, 10 сантиметрів діаметрі, якісь там дерева, ветки там, ну це легко, легко, 10, а може і більше. О, ну більше, я думаю, не стоїть, а не варто, але ж 10 сантиметрів можна. О, так що, ну, мені подобалося. Що ще? А, давайте ми її ще зважимо. Скільки вона важить? О, це такий немаловажний пунктик. А важить вона у нас 1840 грам. Ось, бачите. 1840 грам. Ну, така собі, я б не сказав, що це важка. О, мені не важко в руці її тримати, не важко. О, ще в неї є ось такий чехільчик для ципка. Все, надів, там можна і в машину кинуть, там їдеш на природу, десь там отдихати. Дрова нарізати, щоб ножовкою не ходити, не ламати, там не різати топором. Ось кинув і раз. О, ще, що цікаво, гарантія, все, гарантійні талони, штампами, з усім, на все окремо є, на акумулятор гарантія окремо, на пилку окремо, гарантія і на зарядне, ось, до речі, зарядне, я ще не показав таке зарядне. Ось його характеристики можете почитати, кому цікаво. О, зарядний, що мені на все окремо гарантії. Що мені ще сподобалось до заряду, 2 метри шнура. Подивіться, скільки тут цього шнура. Взагалі я таке перший раз бачив, щоб до зарядних ставили по 2 метри шнурка. Ну, це таке, вони зазвичай ці виробники жлобяться на шнурки, там якісь поставлять 30, 40, 50. Тут 2 метри шнура. Оце мені теж сподобалося. Що ще тут? А, інструкція на українській мові. Ось все, бачите, окрема книжечка на українській мові. Інструкція, все тут. Ну, все продумано, ексклюзивно, це не просто з Китаю завезено і стали продавати. Ні, це вони тут його, ці інструкції роблять, ну, настроєно, гарантія є, сервісні центри є, доставка безкоштовна. Взагалі в цьому магазині доставка, якщо купуєш більше, як на 1000 гривень, доставка безкоштовна. Безкоштовна доставка, плюс за переведення коштів, коли ти платиш наложеним платежем на новій пошті, комісії теж не беруть, комісія теж їхня. Тобто, вам ось ви подивилися, вам сказали по телефону, да, оператор, коли ви замовляєте пилку, що треба заплатити, ось пилка коштує вся в зборі, там 5400 гривень, там, наприклад, я вже точно не пам'ятаю, там плюс-мінус. І ви стільки ж грошей на новій пошті заплатите, ні копійки менше, чи цей більше, ні копійки більше, ні за як уже комісію не треба, ну, от такі от плюшки, так би мовити, це все, наче дрібниці, оці всі мастила, подарки, але ж приємно, приємно, що так от думають про покупця. Виробом я задоволений, ну, підемо ще попиляємо, може не зараз, але потім я цей кусок, що я буду пиляти, я ще добавлю до цього, побачимо, як вона пиляє, як вона буде працювати. Ну все, поки що все. І так, ось я вже біля своєї сливки, висохла ця слива, чомусь, не знаю, чому вона висохла, але висохла, хороший сорт такий. Але висох, так. І ми зараз спробуємо її перепиляти. Ну, зараз почну на камеру, а там уже буду далі. Так, вмикаю пилку. Так, спробуємо з тоньшої гілочки. Нічого собі швидко спиляла. Ще раз. Оце. Бачите? От такий різ у неї. Ципок поки гострий, то пиляє гарно. Так, тепер оце спробуємо. Чудово. Такого в мене ще б не було, що я однією рукою пиляю і другою знімаю. Супер. Ну все. Десь сантиметра 4. Так. Ну ладно. Я буду зараз рукавиці одягати, перчатки, бо в руки так холодно пилять. Ладно, давайте ще на камеру цю товсту зріжу. Ось, подивіться, десь 5 сантиметрів, а то й більше. Легко спиляла, просто легко. А ну ось ще товщу. Ні, така сама. Ні, їм треба, мабуть, з кінців починати там пиляти. Так буде удобніше. Ладно. Зробимо такий експеримент, наскільки ж їй хватить цього акумулятора. Чи зможу я допиляти усе це дерево і порізати його повністю на дрова вже. Зразу, ну, віточки тоненькі викидати будемо. Так, ладно, потім включуся знову. Ну, от і все. Нема більше моєї сливки, висохшу я все, що залишилось. Напиляв от таку кучку дров.
Бачите? Ну, така кучка невелика. Ну, все, дивився, заряд акумулятора, все, дивіться, повний. Все виключив. А, ще до речі, що я замітив, оцей замок вимикається, якщо не пиляти пилкою, ну десь, я не знаю, хвилину десь чи дві я не заміряв, то вона тухне. Уже опять треба замок вмикати і опять починаєш пиляти. Але ж бачите, акумулятор повністю заряджений, я вже не знаю, що її пиляти. Сливу спиляв, повністю гілля опиляв, оце все спиляв, все, бачите. Ось так. Ну, якщо так, то майже на всю шину. І це ж не якась там сосна, це слива. Це тверда деревина. О, тут вже не схотів я просто пиляти, бо тут знизу вже все земля, я бачу, пісок. От, там і новий ціпок, не хочу вже його тупити тим піском і землею. Тут я вже допиляю бензиновою. Хоча, якщо б можна було б і цією, щоб постаратися тут посидіти біля неї. Вона б його, я думаю, недовго пиляла б, але не хочу. Не хочу і пилку мучати, і тупити ціпок. Це вже бензиновою допиляю. О, так що отак. Не знаю, що його ще йти пиляти. Щось треба ще шукати. Ну добре. Я ж хочу її посадити. Мені ж цікаво, наскільки цього акумулятора вистачить. Зараз близько нуля на дворі. Добре, потім ще включусь. О, напиляв я ось ще кучку дров. От бачите. А, ну, взагалі, виявилося, що я думав посадити акумулятор цей, а він посадив мене. Вже в мене немає сил пиляти ці дрова, вже й не хочу. Вже більше 2 годин займаюся, їх щось носю, обрізаю. Складаю і ще ось ось покажу тут. А що тут у нас? Як його показати? О, бачите, ще один індикатор таки світиться. О, один. А тут ще навіть аж 3 чомусь. Не знаю, чому тут 3. А тут один. Якось так. О, оце скільки в мене дров вийшло. Ну, і ще б, мені здається, ще б отаку кучку в мене вийшло. Тобто, зараз оця кучка, зараз ще піду. Ось оця кучка ще. Теж, бачите, тут такі товстенькі є. От, пилялося. Досить такі величенькі. Ось це вже я показував. От, і вже я не знаю, що й пиляти. Вже попиляв, що хотів. Там і гілля ще пиляв, садок ще пиляв. От, вже не знаю, що я пиляти. А, ну, а то таке. Думав, посажу акумулятор. Зараз по-бистренькому. Як я його сьогодні не посадив. Ну, то таке. Так що пилка. А, і ще я забув сказати, що у цієї пилки безколекторний двигун. Тобто тут нема щиток. Так що проблем не буде. О, і ще що, масла. Як я тоді логічно казав, що має хватити на заряд акумулятора, не хватає його на один заряд. І я вже його тільки один раз заправив, як ішов пиляти, і потім другий раз я ходив його заправляти, а акумулятор ще не сів. Тобто я так зрозумів, що щоб посадити цей акумулятор 4-амперний, тут має бути бачок, мабуть, грам на 200-300. От, намастило, щоб воно масло мажеться, все в порядку, бачите тут, да? От, ну, сподобалось мені, як вона пиляє, потужності тут хватає, я вам скажу. От, навіть і для товстого пиляти, ну, оце все, що... Мабуть, на сьогодні хватить вже і так відео. Якщо є якісь питання, пишіть, питайте, може я щось забув по ній сказати. Мені подобається ця річ, буду ходити пиляти. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.